Половину суми необхідної на ремонт будинку культури отримали з Державного фонду регіонального розвитку. Витратили їх на перекриття і заміну вікон. Але для повноцінного відновлення будинку культури цих коштів було замало, тому люди допомагали хто чим міг – хтось грошима, хтось своєю працею. Долучилися також місцеві підприємці. Спільними зусиллями вдалося зібрати ще майже 1 мільйон гривень. Як ви бачите, за цей рік вдалося відремонтувати наш будинок культури тут в селі Трибухівці. Так як він був вже більше 15 років, був в занедбаному стані, там протикала криша, великий зал взагалі був в аварійному стані. Тепер, як ви бачите, відновили ми його і сьогодні ми відкриваємо його, святкуємо його друге народження. Після занепаду. В оновленому закладі працюватимуть творчі студії. Тут є дзеркальна зала для занять танцями, є пристосований кабінет для інтелектуального розвитку, є кімната для гри у шахи. У приміщенні будинку культури діє також бібліотека з доступом до інтернету. Що тепер тут буде? Значить, уже в цьому залі, в якому ми знаходимося, тут вже проведено 3 реєстрації шлюбу. І постійно в нас кожну суботу практично тут проводиться реєстрація шлюбу. Також у нас діє танцювальний зал. Він вже практично діє з вересня того року. Вже практично рік ми так поступово відбудовували і вводили в дію. Також діє художня самодіяльність, де залучено дуже багато від маленьких і до старших. Якщо взяти, то в нас було розколяда 12-го, де брали участь всі церковні хори, всіх парафій. Це було учасників більше 100 чоловік. З утворенням об'єднаної територіальної громади бюджет села Трибухівці суттєво зріс. Якщо раніше він становив 2 мільйони гривень, то після об'єднання у громаду разом із селом Пишківці загальний бюджет сягає майже 17 мільйонів гривень. У найближчих планах розвитку Трибухівської громади – перекриття даху і ремонт шкіл в обох селах.